До Міжнародного дня театру, яке офіційно відзначають 27 березня, дитячий театр «Летючий корабель» поставили пантоміму «Фантастична книжка». Дітям вони дуже швидко хапають і швидко показують, але емоції внутрішньої пережити і на обличчі, то ми працюємо над цим, займаємося акторською майстерністю, і тому поступово-поступово діти ростуть і тим краще починають розкриватися. Це все з часом. Назва спектаклю «Фантастична книжка» підібрана символічно, аби знову нагадати для дітей та дорослих про важливість читання книжки, через сторінки якої можна відкрити цілий світ. Ми хочемо презентувати нашу пантоміму, яка називається «Фантастична книжка», тому що сучасні діти повинні вміти багато читати, хотіти читати, і щоб скрасити книгарню є, тому що ми з ними домовилися, і так в книгарні вирішили презентувати нашу пантоміму. Понад місяць тренувань у акторській майстерності, аби сьогодні показати щирі і інколи не дитячі емоції. В театральній студії дітей навчають усім тонкощам акторської гри, майстерності, сценічної мови, руху, вокалу та хореографії. Та діти зізнаються, із різноманіття жанрів пантоміма їх захоплює найбільше. Мені більше всього подобається пантоміма і просто грати без, зі словами. Зі словами сложніше, бо їх просто можна забути і стояти отак от. А з пантоміми ти нічого не забудеш, а якщо що, то якось покривляєшся і будеш жачити. Получається, я там засипаю, на мене садиться детектив, і я так пугаюсь, і ухожу зі сцени. Кожен, беручи книгу в руки, отримує різні емоції. У спектаклі діти намагались відтворити сміх, сльози і сонливість. Я буду показувати пантоміму Плакса, називається вона книжка. Я граю пантоміму книжку, в якій я буду грати роль сміятись. Актори «Летючого корабля» також готувалися до нового спектаклю «Усі миші люблять сир» Дюля Урбана, яку 27 березня можна було побачити в обласній дитячій бібліотеці. Оксана Медведєва, Володимир Кімцов, новини телеканал ТВ7+.